Четверо українців постраждали через обвал ескалатора у римському метро. Їх шпиталізували. Загрози життю немає, повідомили у вітчизняному МЗС. Консул підтримує контакт із потерпілими та медперсоналом клініки. Як відомо, російські футбольні фанати, які прибули до Італії на матч своєї команди, почали стрибати у підземці на ескалаторі. Той зламався і людей викинуло на бетонну підлогу. Травмувалися 24 людини. Одному з фанів довелося ампутувати ногу. Станцію метро, де стався інцидент, зачинили, тривають слідчі дії.